Дві новозбудовані казарми призначені для військовослужбовців-контрактників 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». Даний проєкт звели дуже швидко. Розпочали будувати ще минулого року. І це до року часу, як ви бачите, оці два проекти вже у вас зведені. Новосілля у День українського добровольця відсвяткували чверть тисячі контрактників. До цього немісцеві армійці були вимушені винаймати квартири. Та тепер військовим готують кваліфіковані кухарі на оновлених кухнях. Смачно готують, дають багато, досить багато. Обід дуже смачний і багато чого є вибрати. Так як апельсинка, булочка. Можна з повидлом взяти хліб. Казарми двоповерхові з покращеним плануванням. Савчук Оксана до заселення у нове помешкання жила в орендованій квартирі. Обживаємося потихеньку, та ще такого, всіх, як ви кажете, речей нема, бо ще не було можливості це все завести. А потихеньку, по можливості, завозимо. Подобається, файні, великі, затишні кімнати. Загалом в Україні таких гуртожитків зведуть ще майже сотню. Ця робота буде продовжена. Сьогодні ми практично кожного тижня відкриваємо такі гуртожитки в Київській, Львівській, Сумської, Дніпропетровських областях, Житомирській області. І це буде продовжено, і ми плануємо в цьому році завершити це будівництво. Казарми оснастили побутовими кімнатами з пральними, сушарками та місцями для прасування. Загальна площа одного гуртожитку – понад 1000 квадратних метрів. Окрім цього, до кінця 2020 року у Бродівському військовому містечку зведуть житловий будинок для наших захисників. Там буде 48 квартир. На будівництво казарм витратили майже 32 мільйони гривень. Андрій Дідоводюк, «Правда наживо», телеканал НТА.